На Київщині, Житомирщині, Кіровоградщині та Донеччині викрили наркодилерів. Правоохоронці встановили та припинили діяльність кількох злочинних груп. Зокрема, з'ясували поліцейські, через телеграм-канали житель Вугледара замовляв великі партії наркотиків та постачав своєму спільникові. За тиждень порушники розповсюджували до 1,5 кілограма амфетаміну та солей. Під час обшуків вилучено майже 300 згортків з наркотиками. Кущі конопель – 1700 доларів, майже 62 тисячі гривень, банківські картки, чорнові записи та пістолети з набоями. Під час обрання запобіжного заходу в суді прокуратура Донецької області клопотала про взяття організатора цього кримінального бізнесу під варту з правом внесення застави 2 мільйони 200 тисяч гривень. Однак суд вирішив, що 200 тисяч гривень застави буде достатньо. Його спільник зможе вийти з-під варти після внесення застави у розмірі 125 тисяч гривень. А у Краматорську директору комунального підприємства загрожує до 5 років за ґратами. Донецька обласна прокуратура встановила, за неякісний товар приватне товариство отримало з обласного бюджету майже 16,5 мільйонів гривень. У пожежах, що вихідними сталися на Донеччині, загинули 3 людей. Так, у суботу по обіді палав приватний будинок у Покровську. За 1,5 години займання ліквідували, проте врятувати чоловіка та жінку не вдалося. У той же день у Маріуполі палала квартира. Займання сталося на 2-му поверсі 5-поверхівки. Рятувальники загасили пожежу менш ніж за 20 хвилин, але 51-річний мешканець загинув. А на Біловодщині, Луганська область, сталося ДТП із постраждалими. Шофер ВАЗу не впорався з керуванням та зіткнувся з автівкою, яка рухалася зустрічною смугою. Тілесні ушкодження отримали керманич та пасажирка. За результатами перевірки на стан алкогольного сп'яніння водії були тверезі. Тим часом за вихідні на водіїв з ознаками сп'яніння патрульні склали 5 протоколів. 3 випадки виявили у Сєвєродонецьку, по 1-му в Лисичанську та Рубіжному. Наталія Дєдова, телеканал «Донбас».